Ще раз всім доброго вечора, слава Україні. Тепер безпосередньо хочу звернутися не тільки до конотопців, не тільки до всієї України, а швидше за все персонально до президента України. От зараз я знаходжуся на тому місці, де загинула Небесна Сотня. Це місто Київ, центр. Є тут патрульна машинка, є тут ще залишилися пам'ятники, пам'ятні знаки, от, зокрема от хрест, де зображена Небесна Сотня. Ось я зараз покажу. Будь ласка, подивіться. У мене мало заряду лишилося на телефоні. Можливо, все не зможу сказати, але ось, подивіться, будь ласка. Ось Небесна Сотня. Ось. Царство Небесне. Так от, Петро Олексійович. Новина зараз де інтернетом. Одна і друга. Одна – це те, що фабрика «Рошен» вже засяла новорічними прикрасами. А друга новина про те, що вчителька, яку ви рік тому нагородили по чесним званням вчитель року, поїхала англійцям задимити. Петро Олексійович, хто в цьому винен? В тому, що запрацювала підсвітка на фабриці «Рошен», і в тому, що заслужений вчитель України, вчителька року 2016, поїхала англійцям задимити. Хто в цьому винен? Ви знаєте, відповідь неоднозначна. Петро Олексійович, у вас ще є шанс врятувати ситуацію. Він є, дійсно є. Можливо, це комусь не сподобається, що я зараз скажу, але дійсно шанс є. Розберіться ситуацію на місцях. Розберіться ситуацію в державі. Зупиніть корупцію. Повиганяйте отих горе-губернаторів, які відкуповуються від перевірок, яких ви присилаєте. Я зараз маю на увазі, в першу чергу, звичайно, мою рідну Сумську область. Коли приїхала перевірка від вас, він зібрав всіх там керівників певних структур, скинулися грошима, і перевірка поїхала собі геть. Петро Олексійович, ну вся Сумська область знає, що є хтось в адміністрації президента, хто отримує щомісяця бабло від губернатора за те, що він там сидить. Вся Сумська область знає, що є там деякі народні депутати, які його кришують, цього губернатора. Візьмо місто Конотоп. Рік фактично рік міська рада не працює, у людей зараз немає можливості отримати безкоштовний інсулін, до речі, його не можна отримати завдяки тому, що губернатор так розподілив субвенцію, що всі міста отримали і населені пункти Сумської області. Одне місто Конотоп – ні. А чому ви спитаєте? А тут дві причини. Бо Петро Олексійович хоче до вас вислужитися, цей губернатор Сумської області, Микола Клочко. І вам звітує в адміністрацію. От, я репресую мера Конотопа, я не даю йому ні копійки грошей. Пане президенте, мені не потрібні ваші гроші. Ваш покидьок, губернатор Сумської області, не дає грошей людям, яким ні за що купити ліки. Ваш покидьок, вислужуючись вам, хоче поміняти владу в місті Конотоп з однією метою. Вислужитися під вам, для вас нібито, да? Але з іншого боку, у нього ж мета ще є номер два. Мета номер два – це, щоб влада міста Конотоп возила откати мінімум 15% з усіх коштів, які передаються на місто Конотоп. Мінімум 15%. І це те, що особисто губернатор мені казав, що будеш платити мені 15% відкатів, то будеш мати і ДФРР, і соцеконом кошти, і так далі. Ще й з обласної ради перепадатиме. Я відмовився платити йому відкати. І що тепер маємо? А тепер маємо, що фракція БПП в Конотопській міській раді разом з ригами, фракціями «Воля народу», «Рідне місто», «Народної партії» і ще там різна шваль-дрянь об'єдналися і просто заблокували роботу Конотопської міської ради. Все. Дороги не робляться, освітлення не робиться, трамваї ось-ось зупиняться і так далі. Петро Олексійович, ви хочете виграти вибори? Так я вам от хочу новину сказати, ви їх не виграєте. Ви їх не виграєте, ви їх програєте з тріском. Якщо, звичайно, ви пробудете до той час, при своїй посаді. Можливо, хтось скаже зараз, та Семенихін там неадекватний, він не договороспособний, не контактний і так далі. Петро Олексійович, домовлятися, можливо, можна і треба, але тільки по справедливості і в чесних речах. А домовлятися з покидьками, які приходять, тобі посміхаються в обличчя і кажуть, все хорошо, а потім їдуть в місто Київ і проплачують тут деяким правоохоронцям по 10 тисяч доларів, щоб вони хабаря Семенихіну підкинули в кабінет. Ну, вибачте, з ким домовлятися, про що домовлятися? Я не з тих людей, які будуть зараз вестися на якісь там приманки, на якісь гроші, на якісь там обіцянки чи ще щось. Ні, не з тих людей. Мені це не потрібно.
Петро Олексійович, у вас є ще шанс врятувати ситуацію. Зверніть, будь ласка, увагу на свою адміністрацію. Зверніть увагу на губернаторів. Подивіться, будь ласка, Сумщина знаходиться на останньому місці по всім показникам. Ви що, хочете отримати хороший результат на Сумщині? Ви що, жартуєте? Чи ви... Про що ви думаєте собі? У вас добре працює логіка, чи там у ваших деяких радників, які біля вас. І ви дуже добре відчуваєте, коли пахне смаженим. От давайте Калмогорова згадаємо, да? Два суди його засудили на вимогу Федеральної служби безпеки, на вимогу москалів. Два суди засудили. Ніхто не бачив, не чув. Тільки з'явився резонанс в ЗМІ, побачили, що судять патріота за вбивство Сєпара. Оп, одразу суд випустив. Що, без вашої допомоги? Ні, я думаю, з вашою допомогою. Це правильне рішення, його треба було випустити. Якщо б його не випустили, Калмогорова, то, я думаю, дні два і вже би, ну, печерські пагорби горіли би. Це точно. Ну, і ще пригадаємо, давайте, ситуацію зими-весни, коли була блокада торгівлі на крові. Заблокували? Да. Рух почався, народ повстав, хоп, і президент сам підписав указ. Ви ж можете, коли хочете. В чому питання, Петро Олексійович? Коли ви почнете наводити лад в державі? Скільки ще терпіти оцих усіх покидьків і негідників? Коли ми побачимо реальні дії? Коли перестануть вчителі їхати комусь там задимити? Коли нарешті наша молодь буде хотіти працювати тут, а не хотіти їхати на захід? Коли це почнеться? От зараз я знаходжуся на тому місці, от на Хрещатику. Ось, подивіться. Я без охорони, сам іду. Не боюся нікого. Ось, будь ласка. Ось на цьому місці, саме на цьому місці, в 2014 році, от я навіть стану на це місце, це було ось тут. Можливо, і не можна тут ходити, червоне світло, думаю, не зіб'ють. Ось на цьому місці, я стояв в ту ніч криваву, коли почали розстрілювати Небесну Сотню. От саме на цьому місці. От на цьому місці стояв я, і стояли тисячі, десятки тисяч українців, з надією, вірою, що щось зміниться. Але, на жаль, стало ще гірше. Гірше стало. До речі, мені пишуть, говорять, що бережися, будь обережний, тебе вб'ють, ти не доживеш і так далі. Да, Сашко Білий казав, для кожного з нас заготовлені або кулі, або долари. Так от хочу процитувати, точніше не процитувати, правильно сказати, а висловитися стосовно того, що говорять, що мені потрібна охорона, що мене можуть, зі мною щось можуть зробити. Скажу так, на все воля Божа. Якщо мене запитати, чи хочу я жити, звичайно, так, я дуже хочу жити. У мене двоє маленьких дітей, яких я шалено люблю. Донечка Софійка і син Данилко. Але якщо мене запитають, чи я боюсь смерті, ні, смерті я не боюсь. Зовсім, я смерті не боюсь. Так що, панове покидьки, панове негідники, панове президент, шановні українці і любі конотопці, до Революції Гідності. Не будьте байдужими до тих жертв, які зараз терпить наша держава. Будьте чесними, будьте справедливими. Я особисто вірю в вас. Сподіваюся, що вчителі більше в нас не будуть їздити по закордонам на заробітки. Сподіваюся, що це стосується медиків, що вони нікуди не поїдуть. Адже, як приклад, хочу привести місто Конотоп. Коштувало то, щоб залишити оту нашу центральну районну лікарню і міську лікарню. У нас в місті дві лікарні. Які вони були на той момент, мала кров. Я мав скоротити більшу половину персоналу. Фактично, блок Петра Порошенка в Конотопській міській раді, регіоналівський збиралися на сесії до кінця. І тільки після того, як я пішки пішов, вони зібралися і проголосували за зарплати. Були б з серпня місяця без зарплати. І це все робили вказівкою губернатора Сумщини. Медичного персоналу. І все. Вони мали виконати проголосувати за скорочення.
І тут така ділема вийшла. Або йти проти людей, рожу, ким вони є. Або все ж таки про лікарню. Цієї ситуації, але все ж таки після пішого походу на Київ, чи мені багато хто говорить, ну і що ж ти добіг? Я й не думав, що він мене прийме. Але я добився того, щоб зберегти Україну.